Державний бюджет щоднями ухвалила Верховна Рада для міст України катастрофічний. Таким словом, коментують його прийняття у міській раді. Головна проблема – дефіцит субвенцій на галузь освіти і медицини. Нагадаємо, що уряд у Володимира Гройсмана ухвалив постанову щодо збільшення заробітної платні вчителям майже в два рази. Нинішній уряд це рішення не тільки не відмінив, але й не врахував у формуванні бюджету 2020. Тобто Дніпру, як і іншим містам України, ці гроші доведеться діставати із власної кишені. А це майже мільярд гривень, які заплановані на розвиток міста. Найкраща ситуація із медиками. Мова йде про перехід лікарень вторинної медицини на фінансування Національної служби охорони здоров'я. В уряді припускають, це можна буде зробити за один квартал. Тому гроші на зарплати та утримання лікарень заклали тільки на цей період. Та й то, за словами заступника міського голови Володимира Міллера, вони покривають лише 65% необхідних витрат. Таким чином, зарплати лікарям місто змушене буде заплатити за свій рахунок, а це ще близько 800 мільйонів гривень. Живемо в такому підвішеному стані. Ми не розуміємо, що буде завтра з цим бюджетом. Чи будуть виконані ті обіцянки та домовленості, які були досягнуті, чи не будуть, ми не знаємо. Як це бачить центральна влада, мабуть, хтось з вас чув діалог прем'єр-міністра з членами фракції правлячої партії. Не давайте їм гроші на міста, бо це не вигідно для майбутніх виборів. Тому ми дуже хвилюємося. Із плюсів прийнятого державного бюджету в міській раді називають закладені гроші на багатостраждальний Дніпровський аеропорт. На його будівництво в уряді виділили 1 мільярд гривень, на проєктні роботи – 200 мільйонів. Злітно-посадкова смуга – це позитивний момент, звичайно, але для мене, як для громадянина, то гаражанин, містянина, да? Так, але давайте зрозуміємо, що це буде не 20-й рік, а не зрозуміло коли. Строка в бюджеті називається на фінансування, проєктування та будівництво, але це проєктування досить тривале, і я вважаю, що потім потрібно буде переголосовувати, тож так немає ще назви проєкта, але вже написано на будівництво. Ну, це такі бюджетні заморочки, це позитив, але такий осторожний.